залишено завжди, вони людям свою справу, ніхто не вкладає туди рухатися. Це той самий садочок, де буде великий потреб. Це бачите, діло, яке воно розказує, не погодити, а це справа, це теж установ, хоча зараз там для мого подачі, вони хочуть розставити і розумі котел. І прошу всіх вас послухати. Просто немає можливості допомогти. Це буде сезон. Щоб розуміти, що треба. Це в нас є село Кулішівка, сільська шкільна їдальня. Оце зліва, яка вона була, яку ми взяли, справа, яка пішла в експлуатацію. Тобто ми там поміняли дах, ми там поміняли фасади, вікна, двері, зробили всередині ремонт. Зараз він двохповерховий, надзвичайно, особливо для вас, освітян, пропоную десь наступний політичний посад. Ви вибираєте якийсь мінімальний обсяг робіт, який потрібен. Ефективна робота буде тільки тоді, коли ви на місцях зможете сформувати нормальну, ефективну команду, яка буде працювати в цьому проєкті. Ви зможете нормально реалізувати цей проєкт, тому що дійсно співфінансування не дається повністю. Ви маєте знайти співфінансування в бюджеті. Де про дитячі навчальні заклади. То наше було десь місяці тримати когось за руки. За руки насправді допомагали експлуатації дітей. Будетеся на рівні районного семінарі і потреби напрямку вам буде дано. Але нам надзвичайно важлива соціальна мобілізація. Тобто навчити людей спільно вирішувати ті проблеми, які вони мають на своїх територіях. Перед тим, коли ми заходимо в село, хто вже працював в проєкті, ми вивчаємо громадську думку. Ми анкетуємо кожне домогосподарство, з якими проблемами вони хотіли би спільно вирішувати ті проблеми, які мають місце на їхніх територіях. Від того, що тут є різні фактори і чинники, зважаючи на чого він... Який громада буде вважати? Створення...